Такий вигляд має колишнє прифронтове селище Первомайське. Місцева жителька Ольга Куліш говорить, старається не ходити біля аварійних будівель. Проте, каже, такі споруди можуть бути небезпечними для інших. Звісно, діти туди лізуть, але дітей треба виховувати, і для цього батьки. В Первомайській селищній громаді нині 4 багатоквартирні аварійні будинки, говорить начальник місцевої селищної військової адміністрації Максим Коровай. За його словами, аби убезпечити людей від нещасних випадків, загороджують ці будівлі стрічками та залишають спеціальні таблички. Нам доводиться не рідше 2-3 разів на місяць ці місця, знову ці таблички замінювати, ці стрічки замінювати, тому що і вітри, і буває таке, і різні несприятливі умови, да? А в основному такі випадки є, що дітлашня ці стрічки рве і ці таблички зриває. Але ми проводимо роз'яснювальну роботу. Каже, деякі аварійні будівлі, як 2 школи та 2 будинки культури, демонтували. Зараз пропрацьовуємо механізми, як би це все будівельне сміття перероблювати для використання на потреби громади. Актуальна проблема аварійних будинків і в Миколаєві, говорить місцева жителька Ірина Годунова. Ти гуляєш з дітьми, там, з собаками, от там, з племінницею, да, коляска. Вони не загороджені, вони небезпеку становлять. Ще одна місцева жителька Олена каже, вважає деякі споруди, як, наприклад, будівлю облради, треба зберегти в нинішньому вигляді для наступних поколінь, як нагадування про російську агресію. Це наша пам'ять, це наша біль. Вони нормально загороджені від нормальних людей. В Миколаєві аварійних будівель понад 500, розповідає заступник міського голови Віталій Луков. Більшість з них – колишні житлові будинки. Це питання власника, тобто за безпеку на об'єкті, на земельній ділянці відповідає власник. Приватна забудова – приватний власник, комунальні – це, звичайно, комунальні підприємства, установи, організації міста. Каже, за багатоквартирні будинки відповідальні ЖЕК або ОСББ. Якщо заходить туди підрядник, то це відповідальність підрядника, який займається реставрацією, відновленням, відбудовою того чи іншого об'єкту. Юрист Станіслав Абакумов каже, після визначення будівлі аварійною вона має бути огороджена. У нас є ДБ не стосовно огородження, там що має бути паркан, плюс-мінус, але ж знову ж таки це фінанси. У нас є дерев'яні конструкції з металевими листами, воно по факту відповідає там ДБН стосовно огородження. Каже, конкретної відповідальності для власників аварійних будівель за відсутність обмеження доступу до них немає. Так само власники таких споруд не несуть відповідальність за життя і здоров'я тих, хто туди проник самовільно. Якщо це працівник отримав травму, то це роботодавець несе відповідальність. А якщо ця особа туди безпідставно проникла на цю будівлю і отримала там травми, то це її відповідальність безпосередньо. Тобто є приватна власність, є комунальна власність, і ні я, ні ви, ні хтось інший не має права заходити на чужу територію. Щодо аварійної будівлі, місцевою владою має бути прийнято рішення про її ремонт або демонтаж, але терміни для їх проведення законодавчо не визначені, говорить Абакумов. Назарій Рубаняк, Роман Волинський, Юрій Руденко, Суспільне, новини, Миколаївщина.